ефірі новини на ТВ. І далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У зоні АТО за минулу добу бойовики 64 рази обстріляли українські позиції та населені пункти. У відповідь на вогонь з боку незаконних збройних формувань українська артилерія виконала 56 вогневих ударів по ворожих цілях. Напрямки ударів незмінні – Луганськ, Донецьк, Дебальцеве, повідомляє прес-центр АТО. У зону враження батареї терористів потрапили і мирні жителі у Станиці Луганській, Трьохізбенці, Нікішиному, Верхній Вільховій, Щасті, Кримському та Авдіївці. За добу загинули двоє цивільних, десятеро поранені. Зокрема, у Авдіївці травмовані п'ятеро дітей, а жінці відірвало кисть руки. Як жить? Сидим в подвалах, полтора месяца просидели в подвалах, не вылазно, вылезли. А теперь опять сидим, вот ну, сегодня просидели в подвале, холодина такая в подвале. Как можно сидеть? Утром 6 часов начали болеть. И унитаз у нас тут, и ванна, и душевая, на все здесь, пожалуйста. А давно вы здесь уже живете? 4 месяца. 4 месяца, а здесь вот мы живем. Света нету, конечно. Мінська зустріч з мирного врегулювання сьогодні, швидше за все, не відбудеться. Її перенесуть на п'ятницю 12 грудня, заявив начальник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк. Саме на цій даті наполягали лідери бойовиків. А відсьогодні на всіх позиціях сил АТО введено режим припинення вогню. Відповідний наказ віддав президент України. Тож із 8-ї ранку у зоні проведення антитерористичної операції оголошено день тиші. Він має діяти принаймні до початку мінської зустрічі. Інформуємо про те, що події сьогоднішнього дня продемонструють реальні прагнення незаконних військових формувань до припинення вогню на Донбасі. Дві зведені тактичні групи бойовиків і російських найманців прибули у Донецьк і вже влаштували у місті ремонтну базу техніки так званої ДНР. Такі дані координатора інформаційного спротиву Дмитра Тимчука. У районі Горлівки українська артилерія знищила щонайменше 2 ворожі урагани, 4 машини з боєприпасами та 2 гаубиці. Є втрати серед живої сили бойовиків. Також є загиблі серед терористів і в районі Ясинуватої. Вони намагалися атакувати військових, однак отримали відсіч. Сили АТО знищили 5 танків бойовиків. Військові кажуть, останніми днями обстрілів побільшало, тепер переважно працюють гради. За останні декілька днів кількість обстрілів збільшилась в 2 рази. Особливо це застосування реактивної артилерії, така як БМ-21 Град та ствольної артилерії. 9-й російський так званий гумконвой прибуде ввечері до Ростовської області. В МНС Росії повідомили, що прибуде 120 вантажівок, які доставлять в Донецьку і Луганську області понад 1000 тонн вантажів. Ні цей, ні 8 попередніх конвоїв не погоджені з Україною та з міжнародними організаціями. В РНБО неодноразово повідомляли, що білі КАМАЗи привозять бойовикам паливо та боєприпаси. Раніше з'явилися фотографії в місту нібито гуманітарки. Військова форма, аптечки, засоби зв'язку та спостереження. Із України гумконвої повертаються не порожніми. У цьому впевнена російська правозахисниця, засновниця групи «Груз-200» Олена Васильєва. За її словами, більш як 5 тисяч російських військових загинули або зникли безвісти на Донбасі. Ба більше, тіла загиблих у тих же сумнозвісних гумконвоях та рефрижераторах вивозять назад до Росії, і вони зникають на території Ростовської області та інших регіонів. Крім того, Васильєва запевняє, що російські військові часто дорікають, що вона занижує цифри втрат. Тому, на думку правозахисниці, головна задача, щоб в Росії матері змогли отримати тіла своїх синів, які загинули в Україні. Україна після піврічної перерви сьогодні вранці розпочала імпорт газу з Росії. Добовий об'єм до 43,5 мільйонів кубометрів. Як повідомили в держкомпанії «Укртрансгаз», заявка на імпорт російського блакитного палива надійшла від «Нафтогазу». Нагадаю, тепер діє система передоплати. Україна заплатила Росії ще ввечері у п'ятницю. «Нафтогаз» перерахував «Газпрому» 378 мільйонів доларів за мільярд кубів блакитного палива.
Законопроект про скасування позаблокового статусу України може бути проголосований Верховною Радою вже сьогодні. Його напередодні внесла фракція Народного фронту і готові підтримати більшість парламентарів. Ранкове засідання відкрив голова Верховної Ради Володимир Гройсман. У сесійній залі зареєструвалося 348 народних депутатів. Спікер закликав їх голосувати персонально. Сьогодні нардепи також планують звернутися до Держдуми Росії – щодо звільнення Надії Савченко і затвердять календарний план першої сесії. У Харкові невідомі підірвали пам'ятну дошку воїнам Української повстанської армії, встановлену у міжнародному молодіжному парку. У прес-службі прокуратури Харкова заявили, що повідомлення про вибух надійшло о 5:30 ранку. Жертв та постраждалих немає. На місці події працюють правоохоронці. Водночас, за повідомленням у соцмережах, вибух стався о 1:00 ночі. Пам'ятний хрест був встановлений неподалік станції метро Пушкінська. У 100 метрах від райвідділку міліції. Його неодноразово викрадали зловмисники востаннє у лютому. Україні треба запозичити досвід Сінгапуру у боротьбі із корупцією. У цьому переконаний Петро Порошенко. Гарант нині з робочим візитом у Сінгапурі. Там він уже зустрівся з президентом та прем'єром країни. Обговорили питання посилення економічного співробітництва між країнами і домовилися відновити перемовини щодо угоди про вільну торгівлю між Україною та Сінгапуром. Після цього Порошенко з робочим візитом вирушить до Австралії. У Європарламенті розпочинається Український день. Сьогодні у Брюсселі під патронатом президента Мартіна Шульца пройде конференція «Україна як тест на європейську солідарність». Там обговорять ситуацію в державі на тлі російської агресії, шляхи вирішення проблем біженців та реформування України в рамках угоди про асоціацію. Виступлять президенти Європарламенту Мартін Шульц, депутати Елмар Брок та Ребекка Хармс. Європейські політологи, волонтери з України, Польщі, Литви та Німеччини, а також лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та Рефат Чубаров. Це поки всі новини. Більше дивіться вже о півдні. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.